футболки, балаклави і форма. У Черкасах волонтери організували цех із пошиття одягу для українських бійців. Над машинками трудяться вдень і вночі, причому і професійні швачки, просто небайдужі. Тут готові всіх навчити, аби бажання було. Тканину хто приносить, де купують, про швейну передову. Репортаж Ірини Цимбал. Ще кілька місяців тому у цьому цеху шили модний жіночий одяг. Нині одягають бійців, які воюють на передовій. Виготовляють усе – від балаклав до літньої форми. Це стандартний, як кажуть, такий костюм, але ми уплотняємо коліна, тому що хлопці просять, уплотняємо задню частину, тому що дійсно це міста, які дуже швидко виходять з строю. Беремо 100% хлопок. Чому? Тому що щоб дійсно ця тканина не горіла, і хлопцям було комфортно в ньому і добре. Таких костюмів за останній місяць бійцям у різні підрозділи на передову відправили 200 штук. Стільки ж майок, футболок і кілька сотень нижньої білизни та балаклав. Собівартість одного комплекту літньої форми – 350 гривень. Низька ціна, тому що всю роботу виконують самі волонтери. Вони вже опанували виготовлення маскувальних сіток і кікімор. Коли вирішили шити форму, Ірина перепрофілювала власний цех. Коли в наш дім прийшла біда і війна, ми зрозуміли, що треба основне наше призначення – зараз допомогти нашим хлопцям там. Тому розробили лікала і почали пошиття воєнного одягу. Балаклави, майки, футболки, білизна. Тут бійця одягають повністю. Тканини спочатку приносили люди, в кого що було. Згодом почали купувати. Грошима допомагають теж волонтери. Небайдужі черкащани у вільний час також йдуть сюди. 12-річний Данило легко управляється зі швейною машинкою. Навчила мама. Тепер хлопець теж на передовій – швейній. Так проводить канікули. Я шию бандами для військових, щоб вони захищають їх від сонця, щоб легше було і не жарко було. За цей місяць відшив майже 400 бандам, і це мій обов'язок – допомагати військовим. За швейні машинки сіли люди різних професій – вчителі, бібліотекарі, чоботарі. Вікторія Власова – бухгалтер. Заказів багато, хлопці дуже, скажімо так, нуждаються. І тому у нас всі люди небайдужі сюди приходять і якось, як можуть, допомагають. На прохання бійців активісти почали розробляти комбінезони для танкістів. Замовлення на одяг надходять від волонтерів з різних регіонів. Бажання допомогти, кажуть черкащани, не зникає. Єдине, чого бракує – грошей. Якщо небайдужі відгукнуться і допоможуть фінансово, готові пошити форму для усіх армійців на передовій. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.